друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 14 жовтня не перестає тішити. Пролунали вибухи у Москві, на 4 аеродромах одразу ввели план кавіора. Літаки не літають, столицю РФ її паралізувало. Удар був по приватних літаках еліти РФ та літаках, які прибували на аеродроми РФ та привозили нові партії дронів. Внуково, Шереметьєво, Домодєдово у вогні, пише телеграм-канал «Топор помсти». За даними телеграм-каналів, під час вибуху на аеродромі перебував і сам Путін, який повинен був відправитися на зустріч. Путіна евакуювали, двійник біг до машини дуже злякано. За 200 метрів від нього пролунали вибухи. Напевно, знадобився чемоданчик, який носить охорона. Юсов пише. Він, Путін, помічає, що ми все ближче до нього наближаємося, але, можливо, він боїться також бути вбитим своїми. Він лише зараз починає висовувати голову, і якщо він це робить, то ми не впевнені, що це насправді він. На запитання, чи стоїть Гура за атаками на російських пропагандистів, Скібіцький сказав, що це не важливі цілі. Натомість пріоритет спецпризначенців – знищити командира підрозділу, який наказує своїм людям атакувати. Зокрема, за його словами, українська розвідка намагається ліквідувати лідера вагнерівців Євгена Пригожина. Скібіцький також додав, що Гур уважно стежить за всіма пересуваннями командними центрами та позиціями на передовій. Крім того, він підтвердив, що атаки на об'єкти критичної інфраструктури на території Росії – це справа різних українських відомств. Це роблять для того, щоб перервати логістичні ланцюги окупантів. Щодо тимчасово окупованого Криму, то, за словами Скібіцького, там не так багато критичної інфраструктури, яку можна було б знищити, щоб завдати доставці зброї. Водночас він зазначив, що там є і представники розвідки, і партизани, які цілком здатні вдарити. Скібіцький зауважив, що кримське місто все ще стоїть, бо Україна хоче дати можливість росіянам тікати з півострова. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!